виставка «Українська Друга світова 1939-1945 років» відкрилась у Рівненському краєзнавчому музеї. Її експонати – це інформаційні стенди, на яких зібрані світлини та результати досліджень істориків, матеріалів, невідомих широкому загалу, піднятих з архівів та спецфондів. За словами дослідників, говорити про українців варто саме в контексті участі у Другій світовій війні, а не у Великій Вітчизняній. Адже для нас вона почалася раніше і закінчилась набагато пізніше, аніж Велика Вітчизняна. Війна прийшла на українські землі вже в вересні 39-го року, і війна продовжувалася на українських землях до середини 50-х років, тому що була ще так звана війна після війни. Учасники цієї війни з радянського боку, бійці внутрішніх військ, НКВД там і органів відповідних, вони отримували статус учасників бойових дій і статус учасників Другої світової війни. До сьогоднішнього дня вони, ті, хто живі, вони мають оцей статус. Друга світова війна стала найбільшим збройним конфліктом в історії людства. В ньому протистояли два військово-політичні блоки – це держави Осі та Об'єднані Нації – союзники. В ті буремні роки бойовими діями були охоплені території Європи, Східної Азії, Африки, Близького Сходу, Атлантики та Тихого океану. Українці ж воювали на різних фронтах глобального конфлікту, в тому числі і один проти одного. Українці в той час, не маючи власної держави, були змушені боротися в арміях багатьох країн, тому що мова йде якраз і про армію Червону Радянського Союзу, і про армію Польщі в 39-му році, і про армію Сполучених Штатів Америки, Франції, Великої Британії, Чехословаччини і так далі. І навіть українці були і в лавах Німеччини. Тому що Німеччина теж проводила свою ідеологічну політику для того, щоб залучити місцеве населення, поповнити свої збройні сили і так далі. І ми знаємо це на прикладі тієї ж самої дивізії «Галичина». І хоча наша держава тоді входила до складу Радянського Союзу, проте учасники українського національно-визвольного руху все ж виступали саме під українським стягом. Попри те, що на початок війни, а особливо вже на 1941 рік, цей рух був розділений на кілька течій, тому що можна говорити як про учасників ОУН бандерівців, мельниківців, так і на території Волині проявив себе і ще УНРівський рух під керівництвом отамана Тараса Бульби-Боровця. Але ці всі люди виступали саме перед саме під державними символами і вели боротьбу в той час за українську самостійну соборну державу. Саме тоді боротьба націоналістів не лише з нацистами, але й проти влади СРСР заклала основи державного суверенітету сучасної України. Виставка працюватиме в краєзнавчому музеї до 26 вересня. Тому організатори запрошують усіх відвідати її та познайомитись з досі невідомими сторінками історії участі українців у Другій світовій війні. Владислава Стецюк, Євген Мирончук, випуск новин.